З Одеси в Європу за 8 євро. 31 січня бюджетна авіакомпанія Ryanair оголосила розпродаж квитків. З Одеси всього за 8 євро можна полетіти в німецький Дюссельдорф, польські міста Краків, Катовіце, Вроцлав, Познань, Гданськ, італійську Болонью, Рим та Мілан, а також угорський Будапешт. З урахуванням пандемії туристи мають перевіряти актуальні правила в'їзду. Наприклад, Італія наразі закрита для українських туристів, але за наявним трудовим чи особистим запрошенням туди можна полетіти. В інші країни Європи пропустять лише вакцинованих препаратами Pfizer, AstraZeneca та Moderna туристів. Для подорожі потрібно зібрати пакет документів і перевірити, чи не змінилися правила в'їзду. Придбати акційні квитки можна на сайті лоукостера Ryanair до кінця дня 31 січня.